Щезлий юнак. Жив собі один пан, і був він казково багатий. Але що з того? Навіщо йому було те багатство, коли він не мав нащадка? Якому зміг би залишити свою спадщину. До того ж він був уже швидше старий, ніж молодий. Бідолаха щодень ходив зі своєю дружиною молитися до храму, аби господь послав їм бодай одного синочка. Так тривало дуже довго. Та ось одного дня. Дружина призналася чоловікові, що вона при надії. Надія ця міцніла в ній з кожним днем. Коли вже дитя мало з'явитися на світ, панові приснилося, що народиться хлопчик, але до дванадцяти років вони мусять пильнувати, щоб нога його не торкнулася землі. Інакше він у ту ж хвилину щезне. Так воно й сталося. Народився хлопчик гарний, утішливий. Пан одразу ж найняв дванадцять няньок, яким наказав доглядати, щоб дитина не сміла і на секунду торкнутися землі. Няньки Панський наказ чесно виконували, і хлопцеві залишилося всього кілька днів до дванадцяти років, а він ще жодного разу не торкнувся землі. Няньки або носили його на руках, або гойдали у золотій колисті. Пан уже почав готуватися до пишної учти. Коли зненацька у дворі почувся розпачливий крик. Нянька, яка саме тримала хлопця на руках, почула із-за вікна крики, поставила хлопця на підлогу і підійшла до вікна. І ой Леле. Можете собі тільки уявити, як вона налякалася, повернувшись і побачивши, що хлопця в кімнаті немає. Вона одразу згадала панський наказ і так розплакалася, що зібралися всі домашні, і почали зі страхом питати, що сталося, де хлопець. І тут нянька мусила розказати все, що сталося. Пан страшно засмутився, що всі його надії так раптово загинули. Він негайно розіслав своїх слуг шукати хлопця, наказував, благав, золото обіцяв, аби лиш вони його знайшли. Слуги довго шукали хлопця, але так і не змогли його ніде знайти. Він наче у воду впав. По якомусь часі засмучений пан помітив, що в одній з найкращих світлиць його палацу щоночі рівно о півночі щось жалібно плаче. І вирішив дізнатися, що ж там діється, чомусь йому спало на думку, чи це його син. І він пообіцяв тому, хто відсидить ніч у світлиці триста золотих монет. Але усі люди, які зголошувалися заробити ці гроші, коли досиджували до півночі, Настільки лякалися криків і плачів, що тікали геть. А недалеко від панського дому жила вдова Мельника з трьома дочками. Бідолахи були такі вбогі, що ледве перемагалися. Чутка про грюкіт, плач і про триста золотих докотилася і до їхньої хатини. От старша дочка і каже засмученій матері Матінко, може, годі вже нам бідувати. Дозвольте мені спробувати щастя. Піду початувати одну ніч, а раптом щось там побачу. Триста золотих стали б нам у великій пригоді. Мати похитала головою. Хвилю подумала про своє зледарювання а тоді дозволила дочці піти переночувати до панської світлиці. І ось старша мальничишина дочка прийшла до багатого пана і сказала йому, що хоче спробувати щастя. Ти згодна початувати в тій світлиці? перепитав її він. Що ж, спробуй, може, тобі поталанить. Гаразд, спробую, тільки будьте такі ласкаві і звеліть мені дати з собою трохи харчів. Я б зварила собі вечерю, бо дуже хочеться їсти. попросила дівчина. Пан негайно наказав, щоб їй принесли харчів, з яких можна зварити вечерю. Їй миттю принесли стільки, що вистачило б не на одну. А на три вечері. Дівчина взяла, що треба, набрала дров, засвітила воскову свічку і пішла до кімнати, на яку їй показали. Там вона розвела в печі вогонь, приставила до нього страву, застелила скатеркою стіл, послала постіль і за всім цим навіть не помітила. Як збіг час. Вибило дванадцяту, і тієї ж миті в світлиці почало щось грюкати і плакати. Перелякана дівчина зазирнула у кожен куточок, але ніде нічого, скрізь, як на долоні, а все одно щось грюкає і плаче. Нараз Усе вмовкло, і перед нею з'явився прегарний юнак. Питає її привітним голосом. Кому це ти вариш? Собі, відказує вона. Засмутився юнак і з журбою дивиться на неї, а трохи перегодя питає знову. А для кого ти застелила стіл? Для себе. Знову відказує дівчина. Прегарний юнак посмутнів ще більше, і в його сірих очах блиснули сльози. А кому це ти постіль послала? запитав він на останці. Собі, відповіла дівчина, як і раніше. Тут прегарний юнак залився слізьми, сплеснув руками. І Іщез. Уранці Мельничишина дочка розповіла панові все, що бачила й чула, але про те, як її відповіді засмутили юнака, промовчала. Пан відрахував їй триста золотих. Радий, що хоч це довідався. На другу ніч. Вибралася чатувати середульша сестра, а старша навчала її, що робити і як відповідати. Дівчина зробила все так, як її навчили. Пішла до пана, а коли той дозволив їй переночувати в світлиці і звелів принести харчів на вечерю, взяла все, що їй було треба, і пішла до тієї світлиці. Розпалила в печі вогонь, приставила до нього страву, застелила скатеркою стіл, розіслала постіль і стала чекати півночі. Коли з'явився юнак і запитав, кому це ти вариш, для кого застелила стіл, кому послала постіль? Вона щоразу відповідала Собі, для себе, собі. Юнак, як і напередодні, заплакав і щез. Уранці дівчина про все розповіла панові, але про те, як засмутила юнака її відповідь, промовчала. Як і старша сестра, вона одержала триста золотих. На третій день каже найменша Любі мої сестри. Якщо вам так поталанило, що ви по триста золотих принесли додому, піду і я щастя свого спробую. Може, дасть господь, і я витерплю це страхіття. Найменшу дочку мати любила найбільше, але, побачивши, що зі старшими нічого не сталося, дозволила піти і їй, та, як і її сестри, Спершу попросила в пана дозволу початувати в світлиці. Потім харчів на вечерю взяла, що їй було треба, розпалила в печі вогонь, приставила до нього страву, застелила скатертиною стіл, послала постіль і зі страхом і надією стала чекати півночі. Нарешті. Вибило дванадцяту, і в світлиці почало щось грюкати і плакати. Дівчина обдивилася всі кутки ніде нічого, але однаково щось грюкає та заводить. Зненацька все змовкло, і перед нею вродився прегарний юнак і привітним голосом питає Кому це ти вариш? Сестри сказали їй, як вона має відповідати. Але глянувши на прегарного юнака, вона подумала, що не станеться ніякого лиха, якщо вона відповість трохи інакше. Ну, та кому це ти вариш? знову нетерпляче запитав юнак. Собі. Але якщо ти голодний, то й тобі. відказує дівчина. І тут Засмучене чоло юнака почало яснішати. А для кого це ти застелила стіл? Для себе. Але якщо ти маєш бажання повечеряти зі мною, то й для тебе. відповідає дівчина. Легкий усміх ковзнув по обличчю юнака. А кому це ти послала? утретє запитав він. Собі, але якщо ти хочеш спати, то й тобі. Тут юнак зраділо сплеснув долоні і каже Добре, дуже добре, що це ти для мене приготувала, тільки трошки, будь ласка, почекай. Я повинен попрощатися зі своїми добродійниками, які досі дбали про мене. У світлиці раптом повіяв теплий вітерець. Посеред підлоги розверзлася глибока прірва. І юнак почав у неї повільно спускатися. Дівчині закортіло довідатися, куди це він йде. Вона схопила його за полу куртки і почала спускатися разом із ним. Перед очима в неї відкрився новий світ. По праву руч текла золота річка. Поліву блищали золоті пагорби, а між ними зеленіла лука, всіяна тисячами квітів. Юнак ішов попереду, а дівчина тихенько, щоб він її не побачив, за ним. На луці він схилявся над квітами, гладив, озирався на них. Потім попростували до золотого лісу. Коли наблизились до нього, назустріч їм вилетіла тьма тьменна усіляких птахів. Вони гарно співали, кружляли над юнаком, ба навіть сідали йому на плечі й голову. Юнак промовляв до них і ніжно їх гладив. Дівчина тим часом відламала собі золоту гілочку і загорнула в хустинку, на згадку. Із золотого лісу вони прийшли в срібний, міжсрібні пагорби. Назустріч їм вибігло безліч різних звірів. Звірі тулилися до юнака, радісно стрибали навколо нього, а він кожного гладив. Пестив і примовляв до них. Дівчина тим часом відламала собі срібну гілочку, бо їй раптом спало на думку, що сестри можуть не повірити, коли вона почне розказувати, де була і що бачила. Попрощавшись так зі своїми добродійниками. Прегарний юнак подався назад тією самою стежкою, якою прийшов сюди, а дівчина знову нищечком за ним. Коли вони дійшли до прірви, дівчина схопила його за полу куртки і піднялася разом з ним до тієї світлиці, з якої обоє недавно сюди спустилися. Прірва в підлозі замкнулася. Ну, я вже попрощався, тепер можна й повечеряти, мовив юнак. Дівчина хутко кинулася до печі і почала виймати все, що наварила. Обоє посідали до столу і тривно повечеряли. Юнак і каже А тепер можна й лягати спати. Обоє зручно лягли в розіслане ліжко, і дівчина непомітно поклала між собою і юнаком срібну і золоту гілочки. Незабаром вони міцно заснули. Другого дня сонце підбилося вже високо, а мельничишена дочка все ще не виходила зі світлиці. Аж з цікавості, пан почекав іще кілька хвилин, та коли вона й тоді не вийшла, злякався, чи з нею, бува, чого не сталося, і пішов подивитись. Немає таких слів, якими можна було б змалювати його радість, коли він відчинив двері і побачив у ліжку свого щезлого сина. Поруч мельничишеної дочки, котрі щойно прокинулися від сну. Радіючи, як мала дитина, пан звелів скликати всіх сусідів, щоб і вони розділили його радість. А юнак, побачивши поруч себе дві гілочки, здивовано спитав дівчину А хіба ти була зі мною там, унизу? Ну, якщо ти така мені віддана, то знай, ти звільнила мене від закляття, а ці дві гілочки стануть для нас двома замками. Він узяв обидві гілочки і викинув у вікно. І тієї ж миті вони обернулися на два замки срібний і золотий. У яких потім найменша мельничишена дочка жила зі звільненим від закляття молодим красеним паном. А якщо не померла, то живе там і досі кінець казочки.